Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Оксана Клименко. Далі дізнаємось, чого слід чекати 5 грудня. У давнину вважали, що погода цього дня відтворює те, яким буде увесь перший місяць весни. У центральних областях сонячно не буде. У різний час небо над містами вкриватимуть хмари. У Кропивницькому та Полтаві прогнозують похмуру погоду увесь день. Найтепліше буде у Дніпрі. Там повітря прогріється до 2 градусів із позначкою «плюс». Такий же температурний показник зафіксують і в Ужгороді. В Івано-Франківську буде лише на градус прохолодніше. У Тернополі обіцяють 0. Мешканцям цього міста можна позаздрити. З неба над ним падатимуть сніжинки увесь день. У більшості міст півдня прогнозують мінливу хмарність. Ясний ранок порадує жителів Одеси та Запоріжжя. Утім, після обіду погода зіпсується. Над Сімферополем та Миколаєвом пануватимуть темні хмари майже всю добу. Максимальна температура становитиме 4 градуси із плюсом. Також температуру обіцяють і у Луганську. Утім, у цьому місці прогнозують дощ із снігом. Мешканцям Донецька також можуть знадобитись парасолі. Адже у цьому місті велика ймовірність опадів. У Харкові сніжитиме, там термометри показуватимуть лише 1 градус вище нуля. На півночі погода буде такою ж. Найсильніше прогріється повітря у Сумах до 1 градуса із позначкою «плюс». Небо над цим містом увесь день перебуватиме у полоні хмар. В інших населених пунктах регіону прогнозують перемінну хмарність. Дощів синоптики не обіцяють, лише невеликий сніг. На мешканців столиці теж чекають опади. Вдень термометри показуватимуть 0, вночі близько 2 градусів нижче нуля. Таким був прогноз погоди на 5 грудня. У місячному календарі вказано, що у цей день можна братися за виконання найскладніших завдань. На цьому все. І з вами була Оксана Клименко. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.